Музичні, танцювальні і навіть театральні номери демонстрували молоді артисти чернігівцям. Міські школи естетичного виховання підготували звітний концерт. Свою майстерність демонстрували вихованці першої та другої музичних шкіл та школи мистецтв. Найкращі картини на патріотичну тематику представили учні дитячої художньої школи. Я думаю, що діти розуміють навіть дещо більше за дорослих, тому що вони своїм чистим розумом ще не заполонені якимись ідеологічними шорами. І тому вони бачать це все зовсім в іншому світлі. І ці картини, це, звичайно, не всі роботи. Це найкращі, чи ті, які перемогли на різноманітних конкурсах, вони тут представлені. І якраз саме ми бачимо, як діти бачать майбутнє, як діти бачать Україну сучасну. З кожним роком дітей, бажаючих навчатися у школах мистецтв, стає більше. А тому постало питання збільшити кількість таких закладів. Адже на сьогодні не всім вистачає місця у класах. На жаль, нас зараз просто ми при приміщеннях не можемо вмістити всіх бажаючих, які хочуть займатися. Зараз дуже багато діток хочуть займатися на художньому відділенні. І це зараз ми можемо набір значно збільшити. У нас по 10 чоловік на місце на деякі, наприклад, там бандуристи. Це дуже популярні напрямки, фортепіанний відділ. Так, можна називати будь-який відділ, відділи народних інструментів, хорові. Який би ми не взяли, діти з задоволенням йдуть навчатися. Заступник міського голови Станіслав Віхров привітав учасників концерту. Він побажав молодим талантам наснаги та творчих здобутків. Чернігову є що показати. Ми не тільки вміємо працювати, але вміємо відпочивати. У нас досить велика кількість дітей, які займаються у першій, другій музичній школі, яка має свої традиції вже, традиції, які передаються з покоління в покоління. Тому я думаю, що сьогодні ми отримаємо естетичне насолодження і побачимо ці картини, ми розуміємо, що дійсно Україна у нас єдина і лозунг нашого сьогодні фестивалю – братстві, єдності і любові. Я думаю, що він відповідає сьогоднішнім реаліям. Особливістю цьогорічного звітного концерту стали театральні номери. Учні класу театральних дисциплін міської школи мистецтв підготували уривок із твору Івана Котляревського «Енеїда». Його не просив, та гірш, за те й не любився, що бачиш, вдрогі народився, і мамою Венеру звав. Побачила його на з неба, що пан Еней на поромах. Діждеш з мамкою своєю, я покажу твому Енею, богиня, я, він, чоловік. Майже всі пісні та номери включали у себе обов'язкове виконання народної музики саме на бандурі. Глядачам дуже сподобався виступ юних співачок, які виконали українську народну пісню «Ой, у полі Криниченька». Дивимо за живочі.